обстрілів Харкова цієї ночі ворог не здійснював. Ракети полетіли по мирним містечкам Харківщини. Вночі окупанти вдарили по цивільних об'єктах Чугуєва. У одному з приміщень перебували люди, які опинилися під завалами. Троє постраждалих рятувальники вже звільнили. Усі профільні служби продовжують далі працювати на місці, повідомляють у Харківському штабі оборони. Вранці мер Чугуєва звернулась до мешканців з таким повідомленням. Сьогодні вночі ворог знову підступно обстріляв наше місто. Зруйновані цивільні об'єкти, чергова школа та будинок культури, де перебували мирні мешканці. Наразі рятувальники розбирають завали, а отже кількість постраждалих буде уточнюватися. Прошу усіх зберігати спокій і по можливості обмежити пересування вулицями міста. Пам'ятаємо про правила поведінки на період воєнних дій та користуємося перевіреними джерелами інформації. Протягом доби російські окупанти обстріляли житлові квартали в Коробочкиному, Печенігах Чугуєвського району. Є влучання снарядів у Богодухівському районі, Харківському та Ізюмському. За повідомленням рятувальників, на Харківщині цієї доби сталося 7 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Одна у Богодухівському, 4 в Чугуєвському та одна в Балаклійському районах області, а також одна у Немишлянському районі Харкова. Горіли приватні житлові будинки та надвірні забудови, а також дах складського приміщення. Котре ворог обстрілює лани Харківщини. Горять поля з врожаєм, пшениці та гинуть люди. На жаль, у селі Куленичі Харківського району загинув 39-річний тракторист, який наїхав на вибуховий предмет. Тож рятувальники звертаються до аграріїв області. Шановні аграрії Харківщини, пам'ятайте про небезпеку. Працювати на полях можна лише після обстеження із вибухотехніками та військовими. Щодо новин з фронту, то на лінії зіткнення точаться запеклі бої. Українські війська міцно тримають оборону та завдають втрат ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.